Вітаю всіх, хто любить малювати. І зараз я хочу показати вам, як намалювати каміння живописним способом, дуже простим і зрозумілим. Тобто зараз покажу вам, як одразу фарбами, наприклад, намалювати вам каміння, і щоб воно було у вас об'ємне. От, наприклад, я зараз замішав такий колір, він такий сірий, бачите, і форма каміння, тобто, ну, таку, яку ви захочете, да? Ось форма каміння у нас може бути різна. От я, наприклад, намалював таку, значить, масу, значить, цих камінь, да? Який колір я тут зараз замішав? Це я змішав чорний, коричневий і трошки білого. От. І задаю отакий кольоровий тон. Бачите, от, наприклад, тут отаке у мене буде каміння. Зараз. Ось так. От тут десь воно у мене хай і закінчиться. От, наприклад, отака форма каміння. Є. От ми зробили цей підмальовок. Я ж ще раз кажу, що ви можете цю форму зробити будь-яку, яку хочете. Да, от, наприклад, я зараз ще отут знизу додам. Наприклад, отут у мене ще каміння вийде ось сюди вниз. От. І тепер, як мені цю масу зробити її об'ємною? Ось. Дуже просто, дивіться. Я зараз показую на камінні тіні. Я тіні зараз буду показувати. Тобто я беру чорний, змішую з тим же коричневим, але без білого. І дивіться. Показую тіні. Тут я дивлюсь, звідки падає світло. Якщо, ну, зараз воно у мене буде падати з цього боку, тому у мене тіні будуть йти отак знизу трошки, да? Будуть знизу йти і з цієї правої частини, да, каміння. Ось у мене йдуть оці тіні. Дивіться, як їх накладаю. Ось такими, значить, формами геометричними такими, бачите? От тут, тут. От тут у мене може бути тінь. Нічого такого складного немає, бачите? Тобто на відчуттях. На відчуттях. І, наприклад, десь тут. Да? От такі тіні. От. Ну, де ще? Ну, в принципі, думаю, досить. Може ще отак от вона піде. Тобто зараз у нас, ось дивіться, зараз у мене в каміння уже майже об'ємне, але на ньому зараз є у мене, значить, сірий тон, да? І є тіні. Але нема чого, нема правильно, нема світла. А світло теж сам, той же самий сірий колір, але я його додаю до нього білого. Можна ще трошки охри додати, щоб він був теплим, цей колір. Ось, бачите? І зараз оцим, значить, світлим кольором, ось я взяв сірий, да, додав до нього білого. І дивіться, накладаю такими ж ось мазочками, накладаю на каміння світло. Ось дивіться. Отут світло впало. Да. Отут, наприклад, світло впало на камінчик. Ось. Тобто робимо його освітленим, наше каміння. Тут, тут, таким чином, ось тут. Бачите? І після цього я покладу іще найсвітліші місця на каміннях, але це буде вже як акценти такі світло, да? Ось іду, дивіться. Тобто у мене залишається сірий тон, у мене є тіні і є світло, бачите, на каміннях. Ну а тепер я можу взяти ще більше білого. Взяти ще трошки охри, можливо, можна інший якийсь колір. І дивіться, я покладаю акценти, бачите? Акценти. Не всюди, деінде. Бачите, он тут, тут, можливо, ж десь тут. От такими мазочками. От. Все, бачите, у вас є готове каміння.
От. Воно вже стає у вас об'ємним. Тут можна так більш радикально це зробити. От. Ну, в принципі, досить. Ось таким способом ви можете намалювати каміння, і, до речі, так можна намалювати якийсь, наприклад, там айсберг з льоду. Так само, ну, так, якісь там скелі. Якщо у вас є з цим якісь проблеми, то використовуйте цей метод, і я думаю, що у вас обов'язково вийде. Вийде щось схоже на об'ємний об'єкт природного походження, да? Це чи скелі, чи каміння, чи якісь пагорби, чи якийсь айсберг і так далі. До нових зустрічей, до побачення, на все добре.